Сьогодні у грошах та цінах традиційний огляд бензинових цін. По середах це наразі вкрай гаряча тема, бо заправити автівку в Україні в середньому на 60 копійок дорожче, ніж ще 3 тижні тому. І це у розпал важкої економічної кризи, коли дорожчий бензин загрожує скорішому одужанню України від неї. За минулий тиждень у мене, на жаль, немає добрих новин з заправок. Хоч подорожчання там трохи скинуло оберти, та стрибок цін все одно був суттєвим. Майже по чверті гривні додаткової вартості набрали найдешевший 76-й та найпопулярніший 95-й. В регіонах найдорожче заправитись і досі у Криму, там намагаються заробити на туристах, а на другому місці – столиця, де 95-й за тиждень подорожчав в середньому на 25 копійок. І центр вдруге у цьому місяці тримає рекорди із найдешевших заправок, переважно за рахунок ціни 76-го бензину. І досі є загадка довкола подорожчання бензину в Україні. Нафтова ціна на це впливає менше, ніж у цьому нас намагаються запевнити бензинові торгівці. Зокрема, дослідження грошей та цін у червні підтвердили це. На цьому тижні все більше очей звернулись до Кабміну за відповіддю. Там експертно-аналітична група регулярно встановлює ціновий коридор для бензину. Саме після його збільшення у червні ціни на заправках почали зростати і тягнутися до визначеної стелі. Та зараз ця методика розрахунків потрапила під жорстку критику зі сторони оглядачів ринку. Зокрема, у червні із формули цінового коридору кабмінівські аналітики виключили ціни на бензин, що виробляється в Україні. А це від 40, і я повторюсь, від 40% бензинів, що продаються в Україні. Також формула не враховує запаси дешевого пального, яке накопичилось у бензинових торгівців через відсутність клієнтів взимку. Ось, наприклад, так розкритикували урядовий ціновий коридор в досить відомій українській бензиновій консультації УПЕКО. Далі цитую. Якби практика розрахунку формули залишилась попередньою та враховувала відпускні ціни українських НПЗ нафтопереробних заводів, то розрахункова вартість корзини нафтопродуктів на другу декаду червня виявилась би на 2-3% нижче. Експертно-аналітична група ігнорує ряд факторів, пов'язаних з більш низькими цінами на нафтопродукти, що виробляють вітчизняні НПЗ. І я додам, що 2-3% – це десь в районі чверті півгривні. В УПЕКО саме хибний ціновий коридор від уряду вважають рушійною силою бензинового подорожчання. В грошах та цінах поки переконані в одному – не нафтове подорожчання, то причина сьогоднішніх цін бензину в Україні. Після цінового піку 12 червня барель вже подешевшав майже на 10%. Але після понеділкового обвалу на 5 доларів сьогодні ціна нафти відпочивала. За добу вона змінилася лише на 50 центів. І це все щодо огляду бензинових цін у грошах та цінах. Сьогодні далі курси валют у грошах та цінах. Зі вчора там зміни щодо євро, на які варто звернути увагу. Зокрема, воно в українських обмінниках подорожчало проти гривні на цілих 13 копійок за добу. Долар залишився без суттєвих змін. І тепер найкращі ціни на валюту в регіонах. Найдешевший продаж та найдорожча купівля для долара та євро. І тут вигідна ціна для продажу долара у 7,67. Зверніть увагу, сьогодні встановилась одразу в більшості міст півдня. В офіційних курсах валют євро теж стрибнув вгору за добу на 10 копійок. Контактуйте з грошима та цінами. Ми шукаємо історії про ефективні способи економії у важкі часи. Поділіться ними у мейлах на адресу гроші@tbi.ua або залиште їх у відеомеседжах на YouTube-каналі TVI.